Вітаю з початком нового робочого тижня. З вами Яна Кондратєва і я розповім про погодні новини. Найближчі 7 днів обіцяють бути теплими та дощовими, але на вихідні температура суттєво знизиться і очікується сніг. Але зараз про прогноз синоптиків на найближчу добу. У вівторок, 8 листопада, буде тепло і хмарно. Вдень розпочнеться дощ, який ввечері переросте в зливу з грозою. Нічна температура 12 градусів тепла, вдень 13 з позначкою плюс. Вітер змінного напрямку 6 метрів за секунду. Ввечері посилиться і пориви сягатимуть 14 метрів за секунду. Атмосферний тиск у межах норми, геомагнітний фон неспокійний. Очікуються малі геомагнітні бурі. Гарно відчувати себе за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки води від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. У містах області також тепло і хмарно, і мокро. Температурні показники у Марганці та Нікополі вночі сягатимуть 9-10 градусів тепла. Небо хмарне, вдень стовпчики термометрів коливатимуться у межах 15-16 градусів тепла. Розпочнеться сильний дощ, який не вчухатиме до самого вечора. У Кривому Розі та Жовтих Водах ранковий дощ переросте в зливу. Вночі очікується 8-9 градусів тепла, вдень у Кривому Розі дуже тепло, плюс 16. У Жовтих Водах максимально денна температура плюс 11. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді вночі хмарна погода, температура повітря 9-10 градусів за Цельсієм. Вдень розпочнеться сильний дощ, а повітря прогріється до плюс 13-15. Прогулянки під дощем – це дуже романтично. Взувайте гумові чоботи та ховайтеся під кольорові парасольки. Можливо, це останній теплий тиждень року. Не прогавте момент і до зустрічі на 9-му.